Ми показуємо діткам, що можна класно, весело проводити час без телефону, а в компанії друзів. І їм це подобається, вони дуже активні, веселі, з ентузіазмом виконують всі завдання і хочуть ще. Ми зарядилися позитивом, потім спортом, а в кінці ще й вітамінчиками. Зробили естафету для юних жителів греків ліс. Батьки тут сиділи на лавочках і спостерігали за своїми дітками, посміхалися, знімали на відео. Всього у нас було два етапи змагань. Кожен етап ми пройти лише в команді. Наша команда! Україна понад усе! Наш девіз! Слава Україні!